Гравці «Енергії Тайм» вирушили до Івано-Франківська. Там львів'яни зіграють два перші матчі фінальної серії з «Ураганом». Найбільша небезпека івано-франківців, вважає Станіслав Гончаренко, – трійка бразильців. Черговий раз свою силу легіонери довели у півфінальному матчі з «Інакіївцем». Бюро ЖД вколотив тоді аж три м'ячі. В тій зоні, в якій він буде знаходитися, буде за його відповідати конкретний гравець. Така, розумієте, зона опіка з передачею на персональну опіку. Упродовж сезону львів'яни тричі зустрічались з «Ураганом». Двічі поступилися в регулярному чемпіонаті та перемогли у півфіналі Кубка. Така статистика енергетиків не насторожує. В минулому році ми були вище «Урагана». Да? Коли треба, ми їм не програли, і коли треба, ми їх обіграли. І в цьому році ми в рішаючих матчах в полуфіналі Кубка теж держали перемогу. Завдяки вищій позиції у чемпіонаті перші дві гри львів'яни проведуть на виїзді. Далі за потреби будуть три домашні зустрічі. Енерготаймівці таку послідовність ігор виграшною не вважають. Це, мабуть, більше плюс для зрителей, для любителів футзалу. А как бы для нас, для руководителей, для тренеров, это, конечно, очередные там, и нервные затраты физические. Мы будем делать все, чтобы решить закончить их можно быстрее. Ім'я чемпіона України може стати відомим вже 3 червня.